отця архієпископа Вячеслава Мовчицького, господаря цієї нашої метоподчої курії, у Львові привітати насамперед нашого нового гостя сьогодні, отця єпископа Миколу Петра Вучка. Я кажу нашого, тому що він тут з Львова, можна сказати. Хоча залишився в Мукачеві, але всі його асоціюють зі Львовом. Не знаю, як там, де, а ми завжди його вважаємо за свого. Тішимося, що можемо сьогодні разом з ним пережити ці такі хвилини, власне, пошукати любові, Божої любові. І тішимося, що ця книжка вже третя є таким свідоцтвом його роздумів, його життя. І так думаю, що таким багатством для церкви, особливо в ці часи, в які ми живемо, для нашої церкви в Україні. Бажаємо всім, і отцю єпископу, отцю Петру Миколі, чи Миколі Петру, і вам всім, які прибули на цю презентацію книжки, пережити цей час власне в такій атмосфері Божої любові, в атмосфері спільноти, церковної спільноти, такого миру, і почувати себе тут як вдома. У нас трошечки свіженько, але я думаю, що як почнуться дискусії, коли почнуться гарячі питання, одразу всім нам потепліє. І думаю, що ми будемо цей час переживати, власне, таким таком вогнем Божої любові. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Орден Домініканський видав прекрасну квітку в постаті нашого отця єпископа, так, це духовність, так, він вже зростав як домініканець і ніколи не перестане, думаю, буде. Тому теж дуже сердечно його вітаємо. Також бажаємо всім вдалої духовної зустрічі з новою книгою. Але ще цікаво, коли я перший раз взяла цю книжку в руки, що я побачила? На вкладинці є Святе Письмо. Я думаю, зараз всі мають цю книжку в себе в руках і можуть подивитися. На фотографії зображене Святе Письмо. Назва є «У пошуках любові». Дуже цікаве поєднання. Я так задумалася над цим. Знаєш, що цю фотографію отець вибирав сам? Розкажете, чого так? Дуже радий бути тут з вами. Скажемо так, ця книга теж є плід наших зустрічей. З багатьма з вами я багато годин спільно тут пережив, і ми з вами цю любов шукали разом, тому вважайте теж цю книгу своєю. Всі ті, які мене знають, всі ті, які приходили на меси, чи на наші зустрічі, тобто це наша книга. Вона, по ідеї, теж тут народжувалась, хоча, коли я її писав, тоді теж більшість часу я був в Хмельницькому. Ось, і ці кілька хвилин, які я тут провів з вами, так як єпископ Едвард сказав, що велика частина в мені це 10 років майже тут служіння, це ці пошуки, в яких є багато радості, але теж немало страждання і півстраждання. Тому що шукаючи любов, чому я її шукаю? Тому що ми її втратили частково. І корінь наших страждань, він пов'язаний з тим, що ми цю любов втратили. Нам її не вистачає. Тому ми розділені, поділені, живемо в якихось образах, в злих станах і так далі. І наше життя не складається, власне, з пошуків.